Привіт, друзі! З поверненням у Chemical Guys! Я Генрі, і сьогодні ми обговоримо всі непорозуміння і запитання, які могли у вас виникнути. Номер 1. Чи видаляє віск подряпини з лакофарбового покриття автомобіля? Так, ні. Насправді все залежить від типу воску, який ви використовуєте. Якщо ви використовуєте віск, який містить абразив, наприклад, Slick Finish, тоді ви видалите подряпини з поверхні авто. Але не надто глибокі, тільки легкі подряпини. Якщо ви використовуєте віск типу Bate Wet Wax, то він не містить у своєму складі абразивів. Все, що він містить, це натуральні очищувальні олії, які видаляють сліди потертостей, сліди фарби, надмірного розпилення і таке інше. Номер 2. Чи видаляє глиняний брусок подряпини від поверхні фарби? Він не усуває жодного типу подряпин з поверхні лакофарбового покриття, оскільки не містить абразивів. Ми рекомендуємо глину для використання на поверхні автомобіля щоразу, коли поверхня авто здається шорсткою. Якщо ваша фарба виглядає нерівною і не є гладкою на дотик, ми рекомендуємо глину, щоб це виправити. Крім того, нас часто запитують, чи видаляє глиняний брусок окислення сфарбованого покриття? Так, але він усуває лише дуже-дуже легке окислення покриття. Якщо поверхня вашого авто сильно окислилася, ми рекомендуємо відполірувати автомобіль. Номер 3. Не використовуйте брудні рушники. Під цим я маю на увазі, не використовуйте рушники не за призначенням. Якщо ви використовуєте рушник для чищення коліс як рушник для чорнової роботи, як тут, не використовуйте його для нашої фарби. Причина в тому, що на наших колесах накопичується багато гальмівного пилу. І ще разу, замість витерти ваше лакофарбове покриття, ви переносите всю ту гидоту з коліс на фарбу. Ви починаєте дряпати покриття і можете його зіпсувати, спричинити дефекти фарби. Ми рекомендуємо мати визначені рушники для окремих місць. Наприклад, зелений для екстер'єру, жовтий для інтер'єру, синій для вікон і так далі. Номер 4. Ще одна поширена помилка, яку роблять люди, коли миють авто на мийці самообслуговування, без сушіння автомобіля. Чи це погано для лакофарбового покриття вашого авто? Так, багато з автомийок самообслуговування, які ви відвідуєте, не мають очищеної від домішок води. Отже, коли ви їдете після мийки, на поверхню авто потрапляє бруд, пил, сміття, опади, що прилипають до поверхні фарби. І якщо вода недоочищена, це спричиняє появу водянистих плям. У них міститься кальцій і єдиний спосіб його видалення – це полірування. Отже, чи ви справді помили авто? Ні. Ви лише полили машину водою, але вона залишилась брудною. Рекомендуємо просушити автомобіль за допомогою автомобільної сушки або спеціального рушника для сушіння, такого як наш шерстяний мамонт. І нарешті, номер 5. Багато з вас, друзі, використовують воду як лубрікант для глини. Чи ми рекомендуємо це? Ні. Вода має властивість тягнутися. Отже, щоразу, коли ви розтягуєте глиняний брусок або ковзаєте глиняним бруском по поверхні автомобіля, все, що ви робите, це розтираєте все це забруднення всюди. Це спричиняє пошкодження, подряпини на вашому лакофарбовому покритті, і ви отримуєте ще більше дефектів. Якщо ви використовуєте спеціально розроблений лубрикант для глини, як наша Chemical Guys Clay Lubber, то допоможете вашому глиняному бруску, глиняному блоку або глиняній рукавиці легко ковзати по поверхні, не втираючи і не розтягуючи всі забруднення по поверхні авто. Так вам буде набагато легше, гладкіше, і користуватися глиною з лубрикантом набагато простіше. І ось, що ми маємо, друзі. Ми обговорили 5 топових помилок, яких припускаються у світі детейлінгу. Якщо ви знаєте ще якісь помилки, будь ласка, дайте мені знати. Ми прочитаємо їх усі і дамо відповідь, друзі. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, вподобайте його та підпишіться. І ми побачимось наступного разу у Chemical Guys.